Дня. З вами Техфармінг. Сьогодні у нас Хмельницька область, холдинг Агропросперіс. Дві сівалки Моносім 16-рядні. Не знаю їхню модель. Ось таку конструкцію мають. Так, комплектація 4 бачки по 500. Візування Raven, комп'ютер управління Microsoft. Так, кітони у нас стоять. Зараз ми таки налаштовуємо. Ротометри у нас. Далі у нас система дозування. Заправочний кран, один насос Ремко, фільтр тонкий, фільтр грубий. Так, це у нас John Deere. І в кабіні у нас мікротрек консоль. Так, цю ми вже пропустили, ТЗ 20-40 літрів, дрібненькі шайби стоять, вілджеровські, розові, максимум на закритій обробці, виходить при 8 кілометрах 33 літри, ну 30 літрів, доставити більші шайби. Так, ось кронштейник. Закріплений сікач, і вже 4 PCI кіптом. Краще буде видно. Це 20 літрів при 8 кілометрах. Ну, тут все те саме, єдине там трошки спереді. Ну і трактор клас. Так. Тут запустили. Тут 20 літрів. Тут ось такий ящик, там стюдова ящик. Получається такі ці відмінність конструкції. Так. Так, тут консоль 20 літрів. Да. Ну, примерно. Так, ось так воно ляє, як кажуть місцеві жителі. Ось така справа. Нашій сервіс Ваген. Зараз попробуємо скласти, подивимося, в принципі нічого складного немає. Крани на затвор. Так, в принципі все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде далі цікаво.